Наші вітання всім поціновувачам цікавого інтернет-відео. Чергова порція вже готова. Бути модною – то життєвий вирок і нікуди від цього не подітися. Саме так склалися із цією маленькою пані. Хоч ці туфлі і великуваті, але головне – впевненість у ходьбі. А цей кіт ні на підборах, ні на власних чотирьох ходити не бажає. Простіше сісти на робот-пилосос і гасати по квартирі, роздаючи прочухани набридлому псу. А ці дві пташки отримують приз «Мега-жадібність». Цікаво, чи довго вони так просидять? Саме це, мабуть, і вирішив перевірити чоловік, знущаючись із жаднюх. Пробуємо тащити. А такого ніхто не очікував. Орланів використовують для боротьби з дронами. Ще донедавна ці пристрої вважалися чимось неймовірним, а тепер необхідно з ними боротися, адже окрім збирання інформації, вони можуть переносити вибухівку.